станом на 12 квітня 2021 року в Одеській області зареєстровано 120 867 випадків коронавірусної хвороби, підтверджений методом ПЛР. Ситуація по Одесі. У місті зареєстровано 56 487 випадків коронавірусної хвороби. Всього одужавших від коронавірусної хвороби зареєстровано 41 652 особи. Відсоток одужання в місті на сьогодні становить 73,7%. Відсотка по Україні 76,1%. 12 954 пацієнта з COVID із числа жителів міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції. Всього літальних випадків за період епідемії по області 2093, літальних випадків по установам, розташованим у місті Одесі, 1129 випадків. Оперативна інформація про жителів Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень з 5 квітня по 11, всього 64 особи. За тиждень з 5 по 11 квітня госпіталізовано 587 пацієнтів, виписано і переведено до інших лікарень 637 пацієнтів. Звіт по різним методикам діагностики на COVID наступний. ІФА-тестів 58 137, із них імуноглобуліни М 36 975, позитивних 3040, імуноглобуліни G 21 162, позитивних результатів 4145, ПЛР-тести 43 039. Продовжують роботи мобільні бригади Центру невідкладної допомоги. Бригадами за весь період проведено 18 696 тестувань на COVID. За останній тиждень 537. Сімеро дітей з прийомної сім'ї з села Фонтанки були доставлені до дитячої міської клінічної лікарні номер 3 з підозрою на COVID. Всім були виконані швидкі тести, діагноз підтверджено, всі діти госпіталізовані. З 11 до 12 квітня надійшло ще 6 дітей. Всього госпіталізовано 12 дітей з цієї сім'ї. Інформацію про захворювання дітей з прийомної сім'ї передано в амбулаторію села Фонтанка та в Одеський обласний лабораторний центр МОЗ України. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID. Так, за весь період епідемії в центрах пролікувано 22 660 хворих на пневмонію. На теперішній час в центрах лікується 1800 хворих на пневмонію. Виконані роботи з додаткового розгортання 30 ліжок в дитячій лікарні номер 3. 9 квітня введена в експлуатацію киснева станція 5 ГКБ, вулиця Троїцька, 37. Триває підключення точок. На 12 квітня підключено 20 точок з 69. В результаті буде 110 точок. Тривають роботи з кисневої розводки у відділенні неврології ГКБ номер 1, 50 точок, буде 103. Отримано кріоциліндр на 2000 літрів в 5-ту лікарню Лідерсовський бульвар 11. Розпочати підготовчі роботи на 60 точок, буде 84. Продовжує роботу ПЛР-лабораторія інфекційної лікарні. До лабораторії надходять зразки дитячої лікарні номер 3 та інфекційної лікарні. Всього проведено досліджень 577. Інформація стосовно вакцинації. Станом на 12.21 року по місту Одесі з 25.02 вакциновано 4422 чоловіка, з них 930 працівники закладів охорони здоров'я. Міста Одеси 2682 працівника закладів охорони здоров'я різних форм власності, 810 громадських і інших діячів і фізичних осіб. Дякую за увагу.